Речовину, схожу на наркотичну, виявили в Смілі співробітники територіального управління Служби судової охорони у Черкаській області. За інформацією прес-служби управління, чоловік прямував до приміщення міськрайонного суду. Невелику пластикову ємність з порошкоподібною речовиною білого кольору у нього знайшли під час поверхневої перевірки. Поліцейські, яких викликали судові охоронці, задокументували цей факт та доправили молодика разом із речовим доказом до відділу поліції.